запізнилися. Раніше такого не було. Ми теж запізнювалися. Ми журналісти. В мене є купа роботи. Трошки порядок треба, щоб був. Дисципліна. Ви повинні самі дисципліновані бути. Ви повинні самі дисципліновані бути. А цей чоловік хто? Що? Це чоловік? Це охорона. А розкажіть, будь ласка, просто мені, з якого часу у нас охорона все? Вона й була. У нас не було охорони, нас не було. Це охорона. Охорона приміщення. Я прийшов в установу державну і хочу покажіть зайти. Покажіть посвідчення. Я не маю посвідчення, моє прізвище вас... Бондар Володимир. Я розумію. Ну я ж не знаю, чи ви Бондар, різниця? Чи ви не Бондар. А яка різниця? Я прийшов як громадянин України і хочу звернутися до влади. А може ви прийшли сюди в це приміщення для того, щоб зробити якийсь злочин? Ну і що? І мені закон гарантує проходження в це приміщення. Так, тобто може ви? Ні, не можна. Може ви прийшли злочин якийсь зробити? Ви мене можете представити? Хто ви такий? Віктор Федорович Янукович, так? Я вперше з 2000 року не можу зайти в це приміщення. Ви чули, що ви тут повинні стояти? Це просто жах. Я вас дуже прошу. Це охорона. Охорона приміщення. Я вияснюю, як і чого, але ви ж чому, що президент сказав, що зараз є загроза тероризму і всього, це державне приміщення, можливо, це пов'язано з цим, щоб себе люди, депутати відчували в залі спокійно і захищено. Ну, але це ваша охорона чи не ваша? Та я, ну я ж не бачу хто, я думаю, що не моя. Ну є рішення, як, напевно, СБУ, міліції. Це ж ваша безпека. Якщо хтось прийде з зброєю чи ще чимось, тут же відкритий доступ. Тут же ж нікого немає, що не пускають. Не переживайте, що просто коли до вас прийдуть люди, наприклад, як в нас це було на попередніх скликаннях, що приходила група людей, там вирішували певні питання з депутатами, що їх просто не допустити до прокурора. Та в мене взагалі так, чого ж вона не допустить людей? Хіба в неї є така функція в охорони, не допускати людей? Те, що відбулося з Бондарем, це перевищення повноважень людьми, які не представилися. Я не бачу ніякої проблеми в тому, щоб охорона запитувала наявність відповідного документа. Є договір про приватну структуру, яка знаходиться за стойкою і виконує свої обов'язки. Ті люди, які я дивився в відео, це не є представники цієї структури. Тобто це люди мені невідомі. Відвідувач має таке ж саме право запитати документ у того, хто його перевіряє, як і той, хто перевіряє, запитати документ у відвідувача. Тоді це паритетні умови. А скажіть, ви зверталися до голови облради або десь клопотали про те, щоб засоби безпеки, які зараз вчиняються в облраді, були задіяні? Нікуди ще не звертався. Тобто... Але є якісь певні правила, я думаю, нам треба жити трошки за правилами. А як ви ставитесь до цього? Які мають бути тоді правила в облраді? Ну, я вважаю, якщо от я сьогодні заходив, мене запитали посвідчення, я показав, нічого страшного такого. Я думаю, що кожен громадянин буде мати безперешкодний доступ в приміщення обласної ради. Положення, я розумію, раніше було зроблено. Це незрозуміло, там немає дати на цьому документі, і насправді, судячи з аналізу такого поверхового, воно порушує багато прав людей. Ну, я думаю, треба подивитися тоді це положення. Про правила охорони там, де? Якщо от ви виявите там дійсно якісь порушення прав людей, ви як депутат будете ініціювати або його скасування, або зміну абсолютно його? Ну, якщо буде порушення прав людей, звичайно. Наша думка, що правила мають бути, а які вони вже обласна рада визначає. Для вас нормально буде, якщо вас будуть оглядати і перевіряти ваше посвідчення на вас на роботі? Для мене, якщо будуть вимагати у мене посвідчення, я готовий його показати, це посвідчення. А огляд речей, скажімо, тут уже я на рахунок речей там не бачив цього, можливо, якщо там воно дійсно є. Я читав ці правила, але на рахунок речей не бачив цього. Якщо є журналіст, заходить туди, будь-який громадянин України, якщо йде в державну установу, він повинен, він знає, що туди йде, і повинен ознайомитися з правилами пропуску. Якщо охоронець, він діє на підставі положення про охорону, він йому проводить інструктаж, і він відповідає за безпеку. Він такий самий громадянин України, як депутат, як журналіст, як інша людина, і він вправі запитати посвідчення. Якщо хтось думає, що кожен повинен знати його в лице, то помиляється. Якщо існують певні правила, ті правила повинні бути для всіх одинакові. Ви ознайомлені з цими правилами, які буквально вчора обласна так. рада? То не вчора обласна рада, ті правила були підписані Вітром. Паном Вітром у 2015 так. році, але не вказано дату. На цьому документі. Коли він взагалі був цей документ прийнятий і чому він не був оприлюднений раніше на сайті? Можна реєстрацію. А то вже питання до працівників, які працюють в обласній раді, чому не було? Є прес-служба обласної ради. На вашу думку, ці правила є абсолютно конституційними і законними?
Ну, я думаю, що був прецедент, і ті правила ще будуть переглядатися. А як ви ставитесь до оглядів? І при чому робили їх ці огляди невідомі особи? Як невідомі особи? Ну, провокувати можна, може люба людина провокувати іншу людину. Якщо вас запитати, чи у вас є граната, чи у вас є пістолет, і ви заходите в громадське, знаходиться в громадському місці. Але це були невідомі особи, вони не представилися. А вчора, коли пан Бондар заходив, то представилися Віктором Януковичем, який є в міжнародному розшуку. Я такого не знаю. І були такі свідки, але я запитав людей, які то бачили, мені такого не сказали. Чи зверталися депутати ваших політичних сил з приводу забезпечення їхньої безпеки в облраді? Тобто там посилення режиму пропускного і так це далі. Це ви працюєте яке то інтернет-видання? Громадська Волинь. Я прокоментував на Волинь-Пості. Ми не зверталися. В нас не було жодних проблем ні в мене особисто, ні в депутатів, які представляють. Так, до речі, сьогодні мене перший раз питалися, чи посвідчення, я його не мав. І вас пропустили? Так. Сказали, що мене не знають. Пане В'ячеславе, вас? Посвідчення запитували, посвідчення завжди було при мені, при пред'явленні я пішов далі. А ваші депутати звертались з приводу посилення пропускного режиму? Бачите, я вам скажу, тут скоріше не депутати звертались, тут скоріше, напевно, охорона почала читати те, що написано в їхньому положенні про забезпечення порядку. В принципі, я думаю, що це нормально, коли запитують, куди ти йдеш і хто ти йдеш. Вони ж мене не знають, наприклад. А огляд? Вас оглядали? Ні. А деяких людей оглядали, які хотіли потрапити в обласну раду? Вибачте, я про такі факти не знаю. Якщо ви побачите в цих правилах дійсно норми незаконні, неконституційні, ви ініціюватимете їх взагалі, скасування або зміни? Я думаю, взагалі зміни? Їх треба зараз буде передивитися і просто голови депутатських фракцій, оскільки вони, якби люди, які представляють свої фракції, повинні виробити спільну стратегію. Чи це взагалі доцільно, чи недоцільно, чи такі заходи безпеки, чи якісь інші заходи безпеки. Я думаю, що ми запропонуємо Ігорю Петровичу зібрати всіх голів фракцій і обговорити ці питання. Звертаємося до голови Волинської обласної ради дати оцінку негативним проявам обмеження прав і свобод волинян, обшуків журналістів, недопущення представників громадських організацій до роботи представницьких органів влади, присутності в приміщенні невідомих осіб з незрозумілими повноваженнями і забезпечити максимально відкритий процес функціонування державних та представницьких органів влади. За 30 запит підтримано. Не підтримано. Був виклик. Поліція приїхала, розберемося, приймемо рішення. Якщо є якісь ознаки кримінально-адміністративного, буде прийнято рішення. Якщо немає, буде списано висновок.